Я в неділю повернувся з території АТО, тобто ми були безпосередньо в таборі 80-ї десантної бригади нашої. На цей раз ми привезли харчі і деякі спорядження. Я не можу спілкуватися в площині того, що було зроблено в Чернівецькій області, тобто яким чином були організовані люди, яким чином було зібрано кошти, яким чином були ці кошти освоєні. Я можу спілкуватися в площині того, що я безпосередньо бачив. Думаю, варто почати з того, що за оцю добу, яку ми провели в таборі, за оцю добу на території АТО, мені пощастило два рази. Тобто, повертаючись колоною з табору в Харків, ми не підірвалися на протитанкових мінах, тому що підірвалися львів'яни, і нас не обстріляли по дорозі з АК і РПГ. Якщо ви думаєте, якщо ви дивитеся відео Стрілкова, для прикладу, де він каже, що в них серйозні проблеми з бійцями, з озброєнням і так далі, то і що наші сили перемагають, то персональна думка, моя думка, що ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що та межа, яка вам демонструється по телебаченні, яка проходить по Луганську, по Луганській і Донецькій області, тобто конкретно кажеться, що ось по цій межі з одної сторони наші бійці війська АТО, з іншої це територія сепаратистів, диверсантів російських, терористів, то ви помиляєтеся, тому що диверсійні групи активно працюють на території Луганщини, тобто на тій території, яка нібито зачищена від терористів. Активно є жертви, є, скажімо так, результати їхньої діяльності. Безпосередньо щодо спорядження військових, те, що я бачив, то бронежилети, каски у вояків є, вони достатньо хороші. В той же час на блокпостах, які знаходяться перед місцем дислокації наших військових, мені зустрічалися надзвичайно неякісні бронежилети, тобто ключиця повністю відкрита, печінка так само відкрита, тобто там, яка там пластина йде, якого вона розміру, я також не беруся судити, але якість надзвичайно низька. І казати, що оці блокпости не можуть в будь-який момент бути обстріляні, ну, я також не можу. В той же час, що я бачив в таборі. Тобто каски, бронежилети загалом є. Озброєння, ну це АК-74 в різних модифікаціях. БТР 80-ті, вертольоти МіГ-8. Тобто з цього я роблю висновок, що наших військовослужбовців забезпечив Радянський Союз. Ось і все. Бачили ми одного бійця з прицілом на АК коліматором. Ну а загалом це звичайні АК-74 різної модифікації, деколи з підствольним гранатометом. Ось і все. До речі, ще один важливий момент. Я вважаю, що доцільно звернути на нього увагу, це ситуація з обстріляними частинами під Зеленопіллям і під Амбросіївкою. Це безпосередньо в межах 7 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Персонально, моя оціночна думка, що обстріл з граду вели не сепаратисти, не ті люди, які перебувають в межах України. Це моя думка, тобто це відбулося, як я собі вважаю, відбулося спеціально для того, щоб перевірити, яким чином відреагує українське суспільство і військові на цю ситуацію. Тобто, якщо все обмежиться там деякими репортажами, коментарями в пресі, то значить українська спільнота сприймає такі моменти, готова прийняти такі моменти і ніяким чином на них
не реагувати. До речі, в пресі мова йде про 25-30 загиблих під Зеленопіллям і 100 поранених. Під Абросівкою два загинуло, 8 поранених. Це такі дані в пресі, це я бачив. Щоб більш прояснити цю ситуацію, скажу, що обстріл з граду – це бомбардування, скажімо так, на великих площинах. І 30 загиблих під Зеленопіллям, про які вам кажуть, можливо, зараз це прозвучить дуже грубо, але це ті клапті, які вдалося зібрати і ідентифікувати. Оце є 30 загиблих. Все інше, що не вдалося зібрати докупи, мається на увазі про частини людей, це не загиблі. Тобто їх не було ідентифіковано. Мова, на що я наголошую, що загиблих набагато більше. Ось і все. Спасибо. Дякую.